Як ми повідомляли раніше, минулого місяця буковинські прикордонники перешкодили вишколові учасників УНАУНЦО, які на Сторожинеччині проводили військові патріотичні завдання. Прикордонники прийняли хлопців за диверсантів і затримали їх. Сьогодні у Чернівцях голова обласної організації УНАУНЦО Роман Пасічник розповів про деталі пригоди. З'ясувалося, що правоохоронці перешкодили діяльність групи, яка перебувала на спеціальному навчанні у лісах Красноїльська. Хлопців затримали в Красноїльську, причому хлопці ніколи навіть і не думали ховатися чи ще щось. Вони висадилися, просто мали пройтися, у них була певна, якби, навіть не робота, це задача, так би мовити, пройтися по лісу, відпрацювати свої навики і тому подібне. Роман Пасічник дивується діям прикордонників, адже під час затримання учасників військово-патріотичного вишколу у них відібрали не бойову зброю, а телефони, макети зброї та столові ножі. Не дивлячись на те, що юнаки знаходились далеко від кордону, двох учасників завдання притягнули до адміністративної відповідальності за порушення паспортного режиму у прикордонній зоні. Нам сказали, що ми знаходились в 3-кілометровій зоні біля кордону. Нам написали цю статтю, ми під нею розписались, потім нам показують знімок, і там по квадратах видно в масштабі, що ми були в 5-7-кілометровій зоні від кордону. Представник Чернівецької обласної організації УНАУНЦО Роман Пасічник звернувся до буковинських правоохоронців та заявив, що військово-патріотичні вишколи ніколи не були проти України. Я би хотів звернутися і до СБУ, і до міліції, і до прикордонників. Ми не збираємося, ми ніколи не були така організація, яка працює проти України. Ми весь час за Україну, ми зараз маємо бути разом. От я зараз звертаюся до, офіційно навіть звертаюся до тих тої самої служби СБУ, того самого МВС, тих самих прикордонників. Прошу, якщо ви бачите якусь таку ймовірну ситуацію, бачите людей, хоча б запитайтеся, звідки він. Тим більше хлопці представили, що вони є в організації УНАУНСО. Візьміть, просто передзвоніть, є на сайтах, є телефони розповсюджені, мій телефон на сайті висить офіційно і до мене можна в будь-який момент передзвонити. Тим часом правоохоронці попереджають, що Красноїльськ – це прикордонна зона, тож на вишколи потрібні спеціальні дозволи. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.